сколько лично ти сюди інвестував? Сумарно виходжу вже на 700 тисяч доларів. В неї був повний жах на обличчі. Ми викупили 4 корпуси старого заводу «Промприлад». 30 мільйонів інвестицій. Вже там мільйоном, нікого не удивиш. Так, да, вже мільярди вже да, починають вистрілювати. Тобі не обідно, що город на цьому буде піаритися? Зовсім ні. Тобі не треба йти в політику, тому що нам важливо, щоб на виході це стала така територія, де народжуються нові ідеї, нові продукти, нові компанії, нові організації. Я думаю, якщо б ти був песимістом, ти б це не строїв. Окупаємість цього проєкту... Діапазоні 10-12 річних. От більшої риби візьмеш день. Думаю, що проблем не виникне. Друзья, большая рыба в Івано-Франковске. Мы еще ни разу не были во Франеке. Сегодня мы приехали снимать выпуск о проекте «Промприлад. Реинновация». Франек нас встречает с замечательной погодой. Мой гость Юрий Филюк, поэтому не переключайтесь. Ребят, наша экскурсия в Ивано-Франковском начинается с проекта Urban Space 100. Я считаю, что именно этот проект стал основой для создания проекта «Промприлад. Реинновация». Он же стал основой для открытия проекта Urban 500, который, я уверен, вы знаете и слышали, а возможно даже посещали в Киеве. Собственно, мы здесь сейчас завтракаем и перемещаемся в «Промприлад» для того, чтобы пообщаться с Юрием и взять у него интервью. Обратите внимание, что мы попадаем на сайт 23 ресторана. Это бизнес, к которым имеет отношение Юрий Филюк. Он является одним из сооснователей. И обратите внимание на надпись «Громадский ресторан», что еще раз подчеркивает идею самого заведения, где мы сегодня завтракаем. 100 человек инвестировали по 1000 долларов для того, чтобы создать этот проект и часть прибыли от этого ресторанного бизнеса перечисляется на городские проекты. Друзья, мы продолжаем нашу экскурсию в Ивано-Франковском. Наконец-то мы доехали к Юре. Юр, еще раз тебе спасибо за то, что согласился на интервью. Мы уже были в Urban 100. Мы с тобой познакомились там 5 лет назад в рамках Киево-Могилянской бизнес-школы мы приезжали. Вот. До сих пор, кстати, удивительно, кафе полное, работает, мы позавтракали, очень классно. Ты можешь рассказать, этот проект, он является продолжением Urban 100? И вообще, про что этот проект? Великою мірою, да. Якраз в Урбані ми відтестували, як можна поєднувати економічні задачі з задачами, ну там, міського розвитку, давай так візьмемо. І «Промприлад» – це такий великий наступний крок. Тут, якщо «Урбан» – це 180 квадратних метрів, то тут 38 тисяч квадратних метрів 38 тисяч. Інфраструктури, яку ми поступово розвиваємо. Тобто ми викупили 2 гектара землі, 4 корпуси старого заводу «Промприлад», який, ну от він просто вже в свої кращі часи десь його скажу минули. Так, вмираючий завод. Ну, великою мірою, так. І от, власне, ми почали думати, що можна з цим об'єктом зробити, і почали крок за кроком з цього корпуса потрошки його реконструювати і наповнювати новими сенсами, новими продуктами. Тут ми будуємо інноваційну екосистему на перетині розвитку освіти, мистецтва, нової економіки і урбаністики. І різні-різні функції, які тут разом починають взаємодіяти і в сукупності створювати унікальні можливості для розвитку талантів, для створення нових бізнесів, організацій, проєктів. І в цілому це позитивно впливає на розвиток всього міста і регіону. Друзі, неважно, где я нахожусь, на работе или дома, для меня важно, чтобы хороший кофе был всегда в доступности. Почему? Потому что для меня хороший кофе – это начало хорошего утра, это энергия, это ритуал, если хотите. А когда у вас дома есть семья и очень часто к вам приходят гости, то очень важно в том числе, чтобы кофемашина справлялась со всем разнообразием всех возможных напитков. Именно поэтому я приобрел домой кофемашину Philips 4300, которая
легко справляется с этими задачами. И важным фактором для меня является скорость приготовления кофе. Посмотрите, насколько просто это происходит. Интуитивно понятный дисплей. Я выбираю количество и крепость кофе в своем напитке. Я выбираю количество воды и уровень пенки. В кофемашине есть возможность настройки персонализированного профиля для себя и для гостей. Друзья, для любителей латтешечки и капучинки, быстрая в очистке молочная система Latte Go, которая, кстати, есть только в кофемашине Philips, вы можете экспериментировать абсолютно с любым видом молока. И для совсем гурманов вы еще можете регулировать высоту пенки, которую вы хотите в своем напитке. Жизнь слишком коротка для компромиссов и плохого кофе. Все ссылки на кофемашину Philips 4300 я оставил в описании под этим видео. Специально для подписчиков Большой Рыбы промокод FAM21 дает вам спецусловия до конца 2021 года. Давай пару цифр. На сегодня у вас более 1000 инвесторов, частных инвесторов, да, в этот проект. На сегодня у вас уже около 10 миллионов инвестиций. Вам надо еще 20 миллионов собрать для того, чтобы полностью реализовать этот проект. Все верно. И вы уже строите его 5 лет. А мы 5 років як розпочали активне будівництво. Ну, пілотний поверх був 3 роки назад запущений. І от активна фаза будівництва, вона прямо зараз от розпочалась. За наступних 2,5 роки ми маємо збудувати весь об'єм. Тут у нас якраз, ви бачите, основні більші інвестори і партнери проєкту, тут є різні, власне, компанії і персональні інвестори. Вижу, і так само, ви бачите, там уряди, уряди Швеції, Канади. Ну, я є, я був одним з перших інвесторів, звичайно, оскільки треба було переконати інших, щоб вони повірили в проєкт. Важливо було продемонструвати, що я сам, відповідно, розділяю ризики цього. Слушай, у мене вопрос. Город вам допомагає це робити? Тому що всі екосистемні вообще проекти, понятно, делаются, ну, для меня лично, мне кажется, делаются при поддержке государства, при поддержке правительства. Каким образом город здесь участвует? Значит, місто, по-перше, вписало проект в стратегію розвитку Івано-Франківська офіційно, і ми так само входимо в, там, в 5 проєктів магнітів України за ініціативою президента і прем'єр-міністра. Якоїсь прямої фінансової підтримки нема, але у нас тут знаходиться департамент інвестиційної політики міського виконкому, офіс, який сюди переїхав. І, в принципі, дуже багато спільних ініціатив, наприклад, от електрозаправки стоять, які профінансовані Євросоюзом. Це була робота якраз департаменту. Вони спільно з ще з одним стейкхолдером цього проєкту, громадською організацією «Тепломісто», написали заявку і отримали фінансування. І таких от прикладів чим далі, тим більше. Слушай, ну Канада, Швеція підтримують, Україна. Да, де Україна? Де здесь наше государство? Ну, Україна тут представлена в вигляді якраз відповідального бізнесу, відповідальних громадян. Ну і знову ж таки, міська рада, як би там не було. Дивись, наприклад, ми в проєкті від 5 до 10 мільйонів ми так само залучаємо грантові ресурси від міжнародних партнерів і від філантропів. Да. І от дуже часто ці міжнародні програми, в них обов'язкова участь співфінансування від місцевого бюджету. Да. І в даному випадку вони на це йдуть, і дійсно там, наприклад, зараз 18 мільйонів гривень ми очікуємо, вже виграли грант на купівлю дорогого обладнання для мейкерспейсу, для, для прототипування. От дрон літає над нами, от ми зможемо тут робити дрони навіть. Клас. І відповідно, там, якщо не помиляюсь, близько 30% співфінансування – це якраз міський бюджет. Ну, поки що город не мішає. Подвели мощності, все, да, все точно це є. Не заважає, треба розуміти, що, власне, велика соціальна складова проєкту і великі вже ком'юніті навколо нього, яке сформувалось, воно дозволяє нам безбар'єрно проходити ці всі бюрократичні кабінети. Ну, місто розуміє, що це важливо, важлива інфраструктура для розвитку, і це предмет дуже гордості для міста. Тому дійсно в цьому плані нам Юра, тебе не обідно, от вони, ну, власті. Понятно, що для них це точно знаковий проєкт. Я візьму, допустим, приклад Харкова, да, там зоопарки, парки, огромна інвестиція. Там один парк в Харкові стоїв 200 мільйонів гривень. Вы самостоятельно собираете бизнес и вкладываете сюда деньги. Тебе не обидно, что город на этом будет пиариться? Зовсім ні. И більше того, ну все ж таки, ще раз кажу, тобто участь всіх основних гравців, так чи інакше, в цьому проєкті з кожним обертом стає більш інтегрованою.
До прикладу, зараз, от буквально 3 листопада, ми виходимо в спільну ініціативу розробки стратегії розвитку Івано-Франківська. І це 5-річний процес, в якому є кілька партнерів, і міська рада там теж один з партнерів. Угу. І всі підготовчі зустрічі по розробці дорожньої карти відбуваються на промприладі. Причому, що мер сам запропонував, каже, давайте у вас якось про майбутнє легше тут говорити, ніж в цій великій білій класі. Звичайно, це дуже центральна частина міста. От зараз треба на центральний вхід обходити це 10 хвилин пішого доступу до головної пішохідної вулиці. Коли ми розіш'ємо весь цей двір з усіх сторін, то буде 5 хвилин доступу. І фактично це, ну, в такому масштабі це діловий центр, культурно-діловий центр міста, якого поки що в Франківську нема. Чим мені подобається ця територія? Тим, що тут все-таки, бачиш, є і дерева, і поки що ці машини, які тут складені, вони тимчасово. Тут не буде машин, це буде повністю громадський простір 24/7, який працюватиме. І, в принципі, тут вже відчувається своя атмосфера. В принципі, навіть ці забудови, вони вже зникають. І в цьому плані якраз нам подобається цей внутрішній двір, який можна освоювати. Юр, коли буде? Ти говориш, буде. Скільки років вам треба для того, щоб реалізувати цей проєкт? До кінця 23-го року по плану ми повністю закінчуємо. Ми зараз в активній фазі будівництва. Ну, давайте от я вам покажу просто, як відбувається процес, власне, перетворення з одного в друге. Зараз досліджуємо кращі європейські досвіди. От все, що тут ви бачите, воно повністю змонтовується. Лишається тільки відкритий колонний крок. В підлогу будуть вікна. Повністю це буде прозоро, воно повністю буде взаємодіяти і назовні, і всередину в двір. Юра, ти сказав, ви ізучаєте європейські приміри. Є проєкти, похожі в Європі? Сам підхід ревіталізації постіндустріальних зон, він в Європі не новий, і в світі не новий. В Україну це тренд тільки почав приходити останніх років 5, напевне, і не так багато ще прикладів, але сам, ну от, власне, там, процес ревіталізації, він достатньо популярний в світі. Але питання завжди бізнес-моделей і взагалі моделей, що робити з цими постіндустріальними зонами, як їх наповнювати. Хтось робить з них виключно культурні центри, хтось робить IT-парки, хтось робить технопарки. Ми тут, власне, намагаємося комбінувати дуже різні сфери. Ми називали інновації. Інновації, так. Тобто, чому? Тому що нам важливо, щоб на виході це стала така територія, де народжуються нові ідеї, нові продукти, нові компанії, нові організації. В другому кварталі наступного року ми маємо здати ще 11 700 квадратних метрів. Це от по першому поверсі оцей фудмаркет. Да. Оця перемичка. Тут буде за склом блок крафтового пивоваріння. Зверху ресторан. Це хтось підприємців чи це ви самі будете пиво? Ми реконструюємо, ні. І ми запрошуємо, власне, підприємців. Це вже є партнер, який буде тут розташований. Так, які вже на орендних умовах заходять і це все діло роблять. В цьому корпусі верхні поверхи – це IT-компанії вже підписані договори. І по першому поверсі інноваційний рітейл. Я бачу, ви підписали контракт з ЄПАМом. Так. Вони тут будуть базуватися. Так, от власне. Це оце, третій поверх – це буде компанія ЄПАМ. Ребята, как вы видите, я в аэропорту уезжаю в отпуск, а уезжая в отпуск, главное взять с собой что? Зарядку, паспорт и для современного бизнес-пользователя обязательно взять с собой рабочую машину. Я с собой беру Lenovo ThinkBook 15-дюймовый на базе процессора AMD Ryzen. Почему я делаю ставку на этот ноутбук? Ну, во-первых, он вас приятно удивит своей мощностью. Во-вторых, он надежно защитит ваши данные. Ну, а в-третьих, он в классном алюминиевом корпусе. Три главных преимущества использования Lenovo ThinkBook 15 лично для меня. Первое – это скорость работы, второе – это защита данных, и третье – это многозадачность. 16 гигабайт оперативки от AMD Ryzen делают свое дело. На ноутбуке Lenovo ThinkBook 15 вы можете запустить несколько ресурсоемких приложений, участвовать одновременно в онлайн-конференциях и быстро переключаться между многочисленными закладками в браузере. И если это не происходит, меня в других ноутбуках это просто жутко бесит. Производительности этого ноутбука достаточно для просмотра киноновинок в хорошем качестве, для простого геймплея и даже для обработки фото и видео в профессиональных редакторах. Так что, ребятки, отличный ноутбук для того, чтобы взять его в отпуск, также для работы, для дома и для других ситуаций. Советую ноутбук Lenovo ThinkBook 15 на базе процессора AMD
Ryzen. Все подробности я оставил в описании под этим видео. Переходите и оформляйте покупку. Слушай, а ты не переживаешь, вот вопрос уже чуть ближе к бизнесу, что просто не хватит туристического потока и количества людей, которые живут в городе, чтобы это пространство заиграло? Ну, у нас просто ситуация зараз така, що нам уже не вистачає цих 38 тисяч. У нас попит десь приблизно 4-5 кандидата на кожен наступний квадратний метр, який зараз в черзі будівництва. Mm-hmm. Скажи, а можна тебе сравнити, вас сравнити з проєктом Unit City? Ну, певною мірою так, з точки зору форми, що це колишня територія індустріальна, яка перетворюється в якийсь інноваційний центр, під таким кутом так, але, звичайно, є відмінності. Там і в бізнес-моделі, тобто в Unit City є компонент достатньо активний, це житло. Угу. Ми його тут не закладали, тому що навколо нас достатньо житла. І, ну, власне, ми вирішили, що і без нас його достатньо. В нас модель, де багато різних співінвесторів, там я не знаю точно структуру, ну там можливо група інвесторів, але це не так, як в нас. Ну і ми відкрита екосистема. Тобто наша задача якраз поки що, якраз цей двір є закритим, але буквально вже з нового року він буде абсолютно відкритим. І це точка на суспільному організмі, яка має активізовувати весь суспільний організм. Unit City, він має певний принцип ну, такого закритого периметру і всередині умовно місто в місті. Нам при нашому масштабі, при наших задачах імпонує якраз от, трошки інший підхід, коли ми з якраз закритої зони перетворюємо центр активізації взагалі дуже широко. Я общався з Василем Хмельницьким. Какой крутой чувак. Ну, сколько у вас сейчас денег? Никому мои деньги после моей смерти не помогут. И я так понимаю, лично я с моей обывательской... Він, до речі, буквально тижня два назад прилетав до нас. Готов інвестувати сюди? Не говорили з ним про інвестиції, ми швидше обмінювалися просто досвідом. Його команда, так само дружимо на рівні команди, команда часто до нас приїжджає в гості. Клас. Так що, да. Ну, я розумію, що для них модель коммерческой недвижимости, это как раз возможность окупить и заработать. Не боишься ли ты, что без вот этой компоненты у вас математика не сложится? Ну, по-перше, складається. Тобто і на рівні бізнес-моделі, і попит з точки зору інвесторів, напевно, є доказом того, що значить, вони щось бачать. Так? Угу. Тому що у нас все-таки мотивація у нас здвоєна. Так, з одного боку, всі наші інвестори, вони розуміють, що вони доєднуються до важливого двигуна розвитку міста, регіону, великої міри країни, тому що інвестори в нас з усіх регіонів зараз є, включно з Луганським, Донецьким і Кримом, і плюс 28 країн різних. Але так само у всіх є економічний мотиватор, теж присутній. У нас є капіталізація, є дохідність. Угу. Тобто, по мірі того, як ми розбудовуємо, ми купили, ну, грубо кажучи, дешево квадратні метри оці закинуті, їх в них інвестуємо в покращення, і вони виростають в ціні. Відповідно, капіталізація є в проєкті, і капіталізація в кожного інвестора, вторинний ринок вільний, можна продавати в будь-який час. Угу. Але є і дохідність, це, там, не знаю, хороша пенсійна програма, якщо хочеш, в хорошій компанії. Згідно бізнес-плану, там залежить, хто на якому раунді заходив, але це в діапазоні 10-12 річних. В гривні? Ні, ми говоримо... В долар? Все розраховано з прив'язкою до долара. Да. А не бачиш, коли ти робиш прив'язку до долару, коли ви знаходитесь в Україні, і все-таки ми розуміємо всі ризики, зв'язані з країною, курсом долара? Питання просто, в якій перспективі аналізувати. Тобто ми говоримо, що ми не є проєкт, в якому... От знаєш, як в Україні шукають, як би це швидко качнуть і так далі. Ми все-таки це середньострокове, довгострокове планування фінансове. І це не той проєкт, в який, ну, напевно, варто інвестувати всі свої вільні ресурси. Ми говоримо, що до 30% свого операційного інвестиційного портфеля в такий проєкт можна покласти. І якщо ми дивимося в середньостроковій навіть перспективі, то якісь такі коливання, про які ти зараз говориш, вони завжди потім вирівнюються. Да, просадка в розрізі 1-2 років може бути, але потім воно все рівно доганяє. Тому що... протяження 10 років, так? Да? Та 5 навіть років. 5 років. В п'ятирічці завжди вирівнюється, тому що, ну, якби там не було, головним забезпеченням проєкту є комерційна нерухомість в центрі європейського міста.
відповідно, ну, як там по правилам фондового ринку і ринку нерухомості, ніколи не, ринок не забуває повернутися, принаймні, в точку падіння. Ну, тобто, там, якщо воно ж отак рухається. Да? Тобто, якщо там ми попали в точку падіння, ну, просто треба почекати, воно само вернеться. От і все. Тобто, нахождення в центрі теж грає значительно? Безумовно, безумовно. Юр, наскільки велика команда у вас? У нас дуже піджара команда. Команда, яка займається безпосередньо розвитком проєкту, це 15 людей. Uh-huh. І ще десь до 5 людей це вже facility management, тобто це команда, яка вже управляє з даними в експлуатації площами. Але є професійні аутсорси, ми достатньо багато їх використовуємо. Дві юридичні компанії, дві компанії, які по піар-маркетингу ведуть. Ви на волонтерських началах працюєте? На... Ні, це вже комерційні підряди, да? Але практично з усіма ми, звичайно, домовляємося, як правило, за якісь там лояльні умови. Багато хто готовий, ну, часом і пробона, ну, скажімо, от фібропанелі – це подарунок від Івано-Франківськ цемент. Тобто ми... Вам подарили? Да, нам подарували. Благодарим за информационную поддержку нашего партнера издания MC Today. Топ-медиа для развития и вдохновения. Це, власне, той повер, з якого все почалось. Тут 1800 квадратів, і ми, власне, спочатку, ще до моменту, поки викупили завод, у завода взяли в оренду один поверх, реконструювали його, наповнили різними функціями, продемонстрували, як має працювати екосистема, підтвердили попит на це все. І от таким чином вже пішло його рухатись далі. А по якому принципу ви відбираєте проєкт? Що от цей проєкт має бути тут, а от цей не має бути тут? Ну, допустим, там, я не знаю. Перше – це ціннісне співпадіння. Друге – це функціональне співпадіння, тому що у нас побиті слоти, є певний набір елементів, які мають бути для того, щоб екосистема дійсно перетворилась в такий генератор. Знаєш, як на різниці потенціалів народжується нове. Да. От тому різні слоти, різні функції, які тут просто задизайнені в цій екосистемі, і ми під них вже шукаємо відповідних операторів, відповідних орендарів. Скажи, цінність на співпадіння з півзаводом, яке? З півзаводом? Ну, півзавод, який буде, пиво. Ну, пивоварня. Ну, пивоварня, так. Да. Пивоварня, яке цінність на співпадіння з станціями? Давай я поясню так. Дивись, ми говоримо про певну інклюзивність всіх елементів, які є в житті. В даному випадку в житті є і освіта, і розвага, і їжа, і крафтове пивоваріння. Це певна якісна культура вже нова, яку ми хочемо, щоб вона була тут присутня, як вже елемент певного дозвілля. Ну, власне, чому ні? І питання в іншому, що з якими цінностями оператори, в тому числі крафтового пивоваріння, будуть сюди приходити? Чи вони будуть відкриті до взаємодії? Наприклад, ми не просто робимо пивоварню, ми робимо блок крафтового пивоваріння, в якому буде 4-5 оператора разом працювати на одній території, шерити варочні там блоки ці і так далі, і мати єдину барну стійку, де будуть так само сервіс. Тобто ви теж міняєте модель, так, підход так, в самому піву. Власне так. Клас. Ну, тут, до прикладу, це дрібнота, це дитячий розвивачий простір, позакласне навчання, наука, архітектура і бізнес. Слухай, це, якщо в мене є дитина, то я сюди можу прийти так. І з нею будуть займатися. Це так. За кошти? Так, звичайно. Це зарплату, да? Так, але дивись, якраз отакі, оскільки це освітній елемент, вони якраз мають знижену орендну ставку, і відповідно це дозволяє, ну, робити теж доступну послугу для людей, для того, щоб воно не було дуже дорого. Клас. Так, тут щось про фінанси. Це компанія з управління фінансами, власне, і теж яка Фінімпакт, яка теж народилась на промприладі. Це в нас майстерня двох художників, от Віталік, ще є Ярема, якого зараз нема. Віталік художник, так? І вони тут працюють, так, от він, бачите, прямо в роботі. От фінанси, а от зразу через... Клас, а через якому стилю Віталік працює? Можемо зайти і попитати. Віталік, можна тебе потребувати? Добрий Привіт. День. Канал «Велика риба» – канал про IT-підприємство. В якому стилі ви працюєте? Не знаю, напевно, немає якоїсь назви стилю. Немає? Так. А що вам дає ця локація? Чому ви тут працюєте? Ну, приємне місце для комунікації. Насправді, я не знав, чи я звикну до цього місця, чи мені буде так добре відкритиму простий з скляними вікнами, але звикся з часом.
і зараз аж важко себе уявити. Багато друзів, я колись працював в теплому місті, до речі, тут багато колег залишилось, які працюють. Постійна комунікація, рух, є всі зручності. А це впливає на ваш бізнес? Ви ж продаєте карти? Так, так. Ну, як це впливає на ваш бізнес? Просто заходять люди, питаються, я попадаю в їхнє поле зору. Якби я десь сидів від сторони, то це б так не працювало. Тому це хороший такий великий плюс. Клас. Тут деколи послів Юра проводить якихось канадських, шведських. І вони задорого купують у вас картини? Не сказав би, що задорого. Ну просто цікавляться, і це одно впливає. А що це картина? Означає 23.58. Так, не можу так розказати так зразу. Все. Ну, така людина в кімнаті скільки називатися картина буде «Машина часу». А от, до прикладу, тут через дорогу у нас теж невелика галерея. Вона зовсім поки що невелика, але вже на наступній черзі, от якраз яку ми бачили там на монтажі, там на 1200 квадратних метрів буде великий галерейний простір. Тут ми просто в меншому масштабі показували, як і теж роль мистецтва. Ну, але навіть в цьому масштабі воно має значення. Бач, Україна чемпіон, і тут уже хто що може побачити. Хтось тут Євросоюз доїть, хтось Штати. Тут американську корову, хтось футбол. ITS, Global, Milk. World Cup. World Cup. Бренд Шухля, вони працюють з шкірою, і тут розробляються всі їхні продукти. Тобто це фактично така міні-майстерня по розробці. Так, да, і вони розробляють, вони продають їх широко і за кордоном, але от всі розробки. А ми бачили, в таких футболках ходять, в Urban 100. Це їхня продукція, так? Да? Це була ініціатива одна з перших теплого міста, де ми розробляли візуальний стиль Івано-Франківська. А це макет. Макет, власне, як буде все виглядати. Ми зараз знаходимося тут на третьому поверсі. І рухаємося туди на ту трасу. І от весь масштаб, то оцей поверх, це те, що ми зараз бачимо, це 5% від загального масштабу, який планується. Це ваш офіс? Це два цих офіси, так. Тут ми працюємо. Оце коворкінг. Скільки стоїть місто? Коштує місто? Треба спитати, але мені здається, щось біля 3-4,5 тисяч. В місяць? В місяць, так. Слухай, Юра, ти можеш вже сказати, який імпакт ваш проєкт зробив на місто? Ну, в кількості налогів, в кількості компаній, в кількості фахівців, які працюють, або які переїхали до Івано-Франковська. От за столом сидить француз, який тут працює. Там дівчина така, якщо поздоровався, переїхала з Києва. Можеш її спитати, чому вона сюди переїхала. В цілому на поверсі мінімум половина людей, які працюють, це не франківці. Це люди, які переїхали або повернулись. Тобто ми стаємо магнітом для талантів. Да. Причому, що з України і не тільки. Тут є Відень, Берлін, Індіанаполіс, там Париж, Львів, Київ, інші міста і так далі. Люди від себе тут вільно дихають. Їм подобається баланс можливостей і викликів, напевне. А в цілому, то, що змінилося за останні там, не знаю, 5 років, напевне, в людей з'явилася соціальна перспектива. Молодь вірить, що можна себе тут реалізувати, не треба звідси виїжджати. Forbes поставив минулого року нас на перше місце по привабливості ведення бізнесу. Цього року, правда, на 4-те, нещодавно оновились, але тим не менш. Duo поставили нас на перше місце як кращий місто для ведення IT-бізнесу. І всі вони вказують промприлад як один з основних драйверів. Промприлад, тепло, місто, Urban Space, драйвер цих змін. Клас. Канал «Велика риба» – канал про IT-підприємництво. От ми з Юрка запитуємо, який вплив на місто від локації промприлад? Чому ви переїхали з Берліну? Насправді я втомилася від Берліну, вигоріла велике місце, дуже багато хаосу, і я знаю, що я не перша людина, яка приїжджає в Франківськ відновитися і займатися якимись своїми справами в такому чуть-чуть спокійнішому темпі. Ми це називаємо таким життєвим ретрітом. Ви самі з Франківська? Я сама з Кам'янець-Подільського. А чи розглядали ви інше місто?
Львів, Київ, Вінницю? Ні, насправді не розглядала, так як тут вже давніше живе моя сестра. Яка переїхала яка теж. Ми жили в Відні разом, вона переїхала в Франківськ, я переїхала в Берлін. І потім я підтягнулася сюди, от буквально пару місяців тому. Вона вже давно тут, вони мають цю свою лабораторію Металаб і парасолькові цехи. Це, я не знаю, чи ви вже там були. От, і я зараз включилася з ними в проекти і дуже кльово. Є ніби такий класний життєвий темп, багато роботи, якісь купа знайомств і таких, ну, класних можливостей. І при цьому є якийсь такий спокійний фон для якогось балансу. То вже є робота? Балансу. Я, так. Клас. До Берліну будете повертатися? Поки не планую. Клас. Дякуємо вам. Ну, це промфуд. Це промбар. Кращий бар в місті, як на мій смак. Ваша місія все віддавати на кращих спеціалістів? Майже все. Єдині функції, які ми лишаємо в управлінні проєкту, це готель-хостел. Де він буде? Він буде в цьому крилі буде готель, а от в тому корпусі буде хостел калівінг для команд, які будуть приїжджати на інкубацію акселерацію. Готель, це хостел, теж невід'ємна колорки. Частина, да? Екосистеми. Так. Так, і дуже важливо, до речі. Якраз для того, щоб гості приїжджали, і тут можна було, ну, власне, якусь динаміку створювати. Ну і тут якраз видно весь об'єм. Раз, два, три, чотири корпуса. От між цими забудовами, тобто фактично наша ділянка, ще між цими крайніми корпусами виникають ще два висячі корпуси добудови, які в 23-му році вже в останню чергу. Два висячі корпуси? Так, це як між буде? Цим корпусом і цим, то вони прямо отак от будуть висіти. Скляні, такі футуристичні елементи. Клас. Юр, замечательний проєкт Urban 100. По твоєму мненню, чому не отримав такого достойного розпространення в Україні? Ну, дивіться, ситуація яка. Ми отримали вже, напевно, більше 400 запитів на реплікацію цього досвіду. Є в Україні дві спроби відтворення. Перше – це Four City в Одесі. Друга – це якраз офіційна франшиза Urban Space 500 в Києві. Києві. Я вважаю, що і той кейс, незважаючи на те, що там були і є свої виклики, але це хороші спроби, так, зі своїми певними помилками, але з проробленими в тому числі помилками. І це хороший тренінг для того, щоб наступні спроби були більш вдалими. І дуже добре, напевно, що є Urban Space 100, який вже 7 років успішно працює по всім параметрам. 2,5 мільйона гривень, да, ви вже зібрали і реінвестували? Насправді, мені здається, що більше. Знаю, що близько 130 проєктів профінансовано, але треба розуміти, що в цього проєкту, напевно, найбільша додана вартість – це не стільки, ну, не конкретно, скільки грошей роздано, да, а те, що це, ну, такий дуже важливий магніт для залучення талантів і дискусії між ними, причому міжсекторальні. В цілому проєкт вже понад 700 тисяч гостей пропустив через себе, скоро буде мільйон. При населенні 260, ну, зараз вже 290. Тобто три населені міста ми вже пропустили через себе. І ще це дуже важливий прецедент об'єднання 100 українців, які не пересварилися, от уже 7 років видають спільну додану вартість системно. Да? І це, власне, дає такий сигнал для інших, що можна пробувати, можна теж об'єднувати зусилля і в комерційних, і не в комерційних проєктах. І ми знаємо з десяток таких ініціатив по Україні, які, спираючись на успішний досвід Urban Space 100, пробували свої. Але вертаючись до твого питання, ну, це непростий процес, тому що це про суспільну взаємодію українців в період ще такої певної несформованої довіри один до одного, до інституцій. Тут важливий теж, напевно, екзекюшн, тобто реалізація. Але добре, що спроби вже почались. Скажи, у промприлада яке продовження? Ти ж думала про будущем? Якщо в 23-му ви все реалізуєте, що далі? Це буде просто твоїм операційним бізнесом? Ну, я би сказав, не якщо, а коли. Просто і наші внутрішні якісь там в хорошому розумінні амбіції і, власне, сам ринок, він буде підштовхувати для того, щоб ми створювали подібні проекти в тому чи іншому партнерстві, чи в тих чи інших моделях реплікації в інших містах. Немає значення, яка саме буде модель, але сама певна філософія, певні принципи, вони відтворювалися, подібні проекти запускалися. Тому що навіть в тому масштабі, який зараз реалізований, це буквально, ну, поки що це 16% від загального об'єму, але воно вже показує, наскільки воно дає
таку правильну, хорошу суспільну динаміку, трансформацію, активізацію і так далі, і так далі. Я не задаю тебе вопрос, почему Івано-Франковськ, тому що ти дуже часто відповідаєш на цей вопрос, почему Франковськ. Мені лично понятно, це проект про змінення маленьких городів, як ти сам говориш. Якщо буде пропозиція поїхати, допустим, в Харків? І тільки за. Тут питання просто в тому, що, напевно, нам важливо було принаймні, щоб не з Києва починати, тому що ми дуже центрична країна. Більше половини ресурсів всіх типів, вони стікаються в Київ, таланти стікаються, фінансові ресурси, там, не знаю, партнери, депкорпуси і все решта. І ми від цього програємо країну. Дуже важливо розвивати інші міста, не тільки малі, середні, мікроміста і так далі. Тому якраз і цікаво було попробувати вибудувати щось безкомпромісне, круте і конкурентне не в Києві. А далі вже я дивлюсь широко, тобто тут треба дивитись на усіх напрямах. Ну, знову ж таки, цікавий масштаб України в цілому і шукати рішення, які можуть в цілому країні допомагати розвиватися. Скажи, твоя лична мотивація? Ну, якщо фінансова є? Якщо давай так, я заходив в цей проект первинно не з фінансовою мотивацією, але по ходу справи, коли ми розробляли бізнес-модель, зрозумів, що це може бути цікавий інструмент в моїй особистій стратегії фінансовій, тобто всі свої вільні основні ресурси, не беручи до уваги там існуючий бізнес, я їх інвестував сюди, тому що, ну, а, власне, мені було важливо показати, що я тут на рівні з іншими ризикую наповну, там, по-дорослому, а з іншого боку я побачив, що це класний інструмент, який мені сформує там моє ядро фінансової незалежності. От і все. Скільки лично ти сюди інвестував? Зараз я ще трошки буду докладати і сумарно виходжу вже на 700 тисяч доларів. Доларів, так. І яку частку ти маєш в бізнесі? Ну, вона рівно пропорційна. Тобто ми залучаємо 12 мільйонів доларів, от відповідно 700 від 12 – це моя частка. А далі ти плануєш зарабатувати здесь або там отримати мотивацію в виде оплати твоєго робочого времени или в виде дивідендів? Дивись, перші 4 роки я не брав зарплати, потім, коли вже з'явилась наглядова рада, прямо навіть наполягли, що сказали, це так, неправильно. І, власне, там зараз вже є зарплата, вона там ринкова, але не поверхній межі, це ближче там середній мінус. Близько 5 тисяч доларів? Ну, так і є, так. От. Але це не є мій основний мотиватор. Тобто, в принципі, я вибудував бізнес, в якому я залишаюсь партнером, але не приймаю участь в операційці, який, власне, є зараз основним там, ну, джерелом там покриття моїх там життєвих потреб. На виході, коли проект вже буде збудований, то власне я розглядаю свою інвестицію як пасивний дохід вже від участі в проекті. Зараз я CEO, моя задача вибудувати, запустити, але звичайно, після того, як проект запрацює наповну, буде якийсь вже там новий CEO, якому ну передадуть уже всі там, не знаю, інструментарії. Тобто ти такий стартапер запустив. Ну, це моя класична якби роль. Я вибудовую, вивожу це в системність і потім відходжу. Певний час, звичайно, стою з боку, підтримую, слідкую, щоб воно не провалилось. І коли я бачу, що воно вже системно пішло, відходжу і йду далі. У тебе 1000 партнерів. Так. Я розумію, що їх зібрати і комуніцювати з ними крайне сложно. Окей. Но у проєкта і у тебе вже такий бекграунд, такий, ну, можна сказати, статус, що ти легко би мог, по моєму мнению, взяти не 1000 партнерів, а 10 партнерів, там, найти бізнеси, які дали би тебе 3-4 мільйона доларів і зібрати ту суму, яка необхідна, і зробити це по-другому. Просто з іншою структурою. Ну, дивись, тут же ж якраз ідея була досягнути ефекту власності у проєкту, що це не хтось там один великий інвестор чи там група кількох великих інвесторів. А коли це проект, який належить там ком'юніті міста, проактивному, прогресивному ком'юніті. Кстати, тоді не тільки міста. У мене в компанії є люди, які інвестували в цей проект. Франківськ в структурі інвестицій займає приблизно 25%. Врешті це Україна. Так що, клас. Так, що 25% так. Франківськ – це тобто, самі франківчани. Так. В цьому є велика цінність. Є там порядку зараз вже 45, напевно, інвесторів, які там з інвестиціям від 100 тисяч доларів і більше, які формують, ну, сумарно просто їхні інвестиції, вони там формують 51 і більше контрольний пакет в прийнятті рішення. Пакет, да. От. Але, власне, в цьому і краса, в нашому випадку, по суті, це бізнес-клуб, в якому, але такий дуже прикладний, де ми скинулись реальними грошима, викупили актив, достатньо амбітний актив і реалізовуємо один з найамбітніших проєктів країни разом, в якому я є теж одним з інвесторів, і драйвером цього процесу на етапі розбудови, це моя певна така відповідальність перед іншими партнерами там це все зробити, але я є підпорядкований, підзвітний, і в разі, якщо там, ну, не знаю,
я би не справлявся, то є інструментарій, як мене можна замінити. Або, наприклад, є наглядова рада. Коли ми дизайнували, власне, юридичну модель, то я наполіг, щоб юристи вписали, що у наглядової ради має бути можливість швидкого блокування рішень CEO. Чому? Тому що треба будувати систему, яка буде працювати ну не під себе, да, а власне просто яка потім буде працювати стабільно, незалежно з тих, хто би сюди не прийшов. Ти за чесне правило. Звичайно. Кажи, яким ти себе чувствуєш? Я завжди себе ідентифікував як підприємець, починаючи з 13 років, я почав заробляти гроші. На той момент це було 90-ті роки. У батьків не було можливості нас розбалувати з сестрою, тому доводилося якось крутитися, і слава Богу, все життя я якось там, не знаю, щось придумував. Ну, звичайно, це була мотивація і заробити просто гроші, але дуже швидко мені стало очевидно, що просто заробляти гроші заради грошей в мене погано виходить, мені не цікаво. Тобто, а коли воно підпорядковані якісь там класні ідеї, якомусь виклику класному, коли в цьому є якісь позитивні зміни, воно за собою несе. От тоді я включаюсь наповно, тоді мені кайфово. І, власне, тому я шукаю зараз якісь такі моделі на перетині. Коли воно має в собі компонент бізнесу, тому що бізнес – це зона дуже цікава мені, але мені цікаво і громадянське суспільство. І, власне, як можна створювати якісь нові категорії взагалі на ринку, які служать і одним задачам, і другим не безрозривно. Скажи, на этапе разработки проекта какие самые большие сложности? Потому что, мне кажется, 5 лет, ну, немалый промежуток времени, и вы, как ты правильно уже сказал, только всего лишь 16% реализовали. То есть это очень длинный титанический процесс. Какие сложности? Это все зависит, как на это смотреть, насколько это повільно или швидко. Так, я зізнаюсь, я думал, что будет трошки швидше на початку, але, напевно, я не усвідомлював, наскільки це масштабний проект. Він в мене виріс раз так в 100 в порівнянні з тим, як я його бачив на початку. І перші роки вони йшли якраз на дослідження, на аргументацію, на розуміння, а активна фаза – це вже от останні 2-3 роки. Виклики, ну, напевне, два основних. Перший – це контекст недовіри в суспільстві, тому що це все-таки це такий проект, в якому треба ну, довіряти один одному. Ти коли інвестуєш, в тебе немає контролю фінального, так? Але ми пояснюємо, ну, ви коли, наприклад, фондовий ринок штатів інвестуєте, ви теж контролю не маєте, ви просто вірите цим компаніям, цим лідерам і так далі. А другий компонент – це масштаб. Коли ми починали, от зараз ми ходимо, це ще завод такий, ще далеко не в приглядному вигляді, да? Але вже якісь елементи є. І вже ти хоча б можеш собі уявляти, ага, ти бачиш цей пілотний поверх, і ти там бачиш макет, бачиш якісь там візуалки, і ти там, ну, в принципі, так, зрозуміло, що тут буде. А на старті це ж взагалі це просто таке було. Я пам'ятаю, що одного з партнерів по теплому місту ми сюди привели, пані Ярослава Джонсон, вона з Western NIS фонду, і вона дотепер згадує, каже, я дотепер не можу повірити, що от то, що ви мені тоді показували, воно от перетворюється в те, що я зараз, тому що в неї був повний жах на обличчі. Вона тут не сидилася і розказувала, тут буде там інновації, там мейкерспейс, там школа. Вона просто вона з жахом на це дивилася. Але прийшов час, і от крок за кроком, ми потрошки-потрошки, розбивши знову ж таки на етапності, ми, власне, продемонстрували, що ми здатні це зробити. І в нас є зрозумілий екшн-план, як до цього прийти. І отак воно потрохи-потрохи почало розгоняти. І дійсно, спочатку це дуже багато титанічних зусиль, щоб кожен маленький крок зробити, а потім вона починає злітати і вже по геометричній прогресії. І зараз вже самі партнери приходять, самі інвестори нас знаходять, і звичайно, набагато легше. Для тих, хто захоче реалізувати похожий проект, що би ти советував? Ой, ну слухай, це таке комплексне питання, так от просто. Помимо того, що просто пообщатися з тобою. Ми відкрита, до речі, екосистема, всі наші розробки, вони вільні. Тобто ми говоримо, що якщо хтось умовно захотів би відкривати свій прем-прилад, беріть все, що ми вміємо, знаємо, ми будемо тільки щасливі. Чим швидше і більше таких проєктів в Україні буде відкриватися, і чим більше вони будуть відкриті до взаємодії між собою, тим швидше моя країна виграє. Оце дуже просто. Тому в нас якраз немає цієї логіки експансії, там, знаєш, так, все в себе. Ні, навпаки, все, що можемо, ми готові ділитися. Ну, мені здається, що в таких проєктах треба не можути і треба бути готовим. Ти мене спитав, що мною рухає. Ну, перше, це я не можу цього не робити. Я просто це люблю, я на своїх рельсах, це те, що мені допомагає реалізувати свій потенціал.
Я тобі більше того скажу, що мене розірве, якщо я перестану цим робити. Я не можу цим не займатися. Ну, бо, слава Богу, я знайшов от на 100% якийсь такий свій пазл, свою форму, де я можу максимально розкривати свої таланти, і, відповідно, це мене робить щасливим. Коли ми беремося за якісь такі гіперамбітні задачі, то єдиний спосіб вижити в реалізації такої задачі – це дуже бути сильно на своєму місці. Угу. От. І я бачив, коли люди там, ну, там ніби цікаво, але воно не до кінця співпадало, воно не спрацьовує. Ну, а далі крок за кроком, не знаю, освоювати, вчитись, бути гнучким. Ми ж коригували бізнес-модель, коригували бачення, тримаємо, що називається, локатори широко, дивимося, які тенденції змінюються. Гнучкість, певно, вона зберігається всю дорогу, тому що, особливо зараз в світі, який змінюється, не знаю, кожних півроку, ми живемо вже в якомусь новому світі, да? Тому на це теж зважаємо. Я думаю, тебе інвестори задавали такий вопрос, а що, якщо ні? Ти моделував для себе ситуацію, що, якщо ні? У нас було пару таких точок реперних, які дуже важливо було пройти. Напевно, одна з таких найважливіших – це був викуп заводу, тому що після викупу вже знімались, ну, і знялись всі основні юридичні ризики. Ми вже власники актива. І земля теж в собственності. Земля була в постійному користуванні, і зараз змінюється призначення землі. І ми домовились, ну, чекаємо зараз остаточне там підтвердження, але довгострокова оренда на 49 років, що фактично прирівнюється, ну, це майже як викуп. Викуповувати просто нема сенсу, бо і там є податок, просто щоб не заморожувалися інвестиційні кошти. Всі ці будівлі, вони вже відповідно належать проєкту, тому це вже є безпека. Угу. Тобто в разі чого ліквідаційна вартість цього об'єкта, вона вже вища, ніж ці інвестиції, які в нього були вкладені. За рахунок якраз вже частини реконструкції, і, ну от є в нас оцінка від Colliers, це міжнародна компанія, одна з трьох компаній, яка визнається міжнародним банком. Ти прорабатував ризик анулювання договору оренди і орендарський захват? Там же ж є цей первинне право на оренду завжди у власників будівель. Тому ми ж поймав, в якій країні ми живемо. Ні, ну дивись. Ну, таким, ти все-таки оптиміст. Таким, я тебе можу задавати дуже неудобні питання. Це не це без проблем. Слухай, мені знаєш, тільки за ці роки довелося відповідати на незручні питання. Взагалі без проблем. Дивись, є юридичні, дуже ретельно пропрацьовані ризики, які говорять про те, що цей варіант навіть оптимальніший, ніж купівля землі. При роботі в нас же частина фінансування від банків. Так от, там є навіть своя така специфіка, що краще в відносинах з банками, коли в тебе це договір оренди, а не власність. Бо власність землі, вони теж візьмуть тоді в заставу. А договір на оренду, він підписується не з банком, а виключно з орендарем, розумієш? Там є певні юридичні запобіжники навіть в кращу сторону, якщо вже на то пішло. Юр, у нас же передача о бізнесі, і хочеться задати тобі в тому числі вопрос. 5 років ти в цьому проєкті, 2 роки для того, щоб реалізувати. 7 років усердної роботи, 30 миллионов инвестиций. Окупаемость этого проекта и сколько можно на нем заработать, если уже опуститься, извини, там на банальні вещи, как да, деньги. Да, без питань. Ну, дивись, там, IRR проект, згідно бізнес-моделі, це близько 24% в цілому на весь проект, але через те, що 30% в нас зашито на соціальну складову, вони належать благодійному фонду внутрішньому. У цього фонду немає перспективи капіталізуватись, він ніколи не буде продавати свою частину. Це фактично фонд внутрішнього розвитку для проєкту. Тобто 30% від прибутку постійно вертається назад в екосистему у вигляді грантової підтримки, освітніх, мистецьких програм, там інкубатори, акселератори і так далі, і так далі. Але це допомагає капіталізувати весь об'єкт. Тому 24% приблизно – це IRR для всього проєкту, а для інвесторів він на рівні десь 17-18%. Дохідність, яка закладена в проєкті в залежності від черги, від раунду інвестиційного, вона там коливається, знову ж таки, згідно прогнозу по бізнес-плану, в діапазоні 10-12 річних, ну, з прив'язкою, весь бізнес-план ми рахуємо в валюті. Ну, і контракти у нас на оренду теж йдуть в валюті. Проєкт обичний, там, жилої недвіжимості, він більш ризикований чи менш ризикований? Я вважаю, що ми набагато привабливіший інструмент, ніж житло, тому довго що... Довгосрочна перспектива. Так. І в середньостроковій теж, там, давай, в перспективі 5 років. Тому що люди, коли рахують інвестиційний план по житлу, вони не враховують ризики, вони не враховують вакантність, тобто, що це не завжди 12 місяців на рік, не враховують амортизацію і ремонт, вони не враховують відсутність поки що податкової бази, а рано чи пізно держава, якщо ми будемо рухатись
в подальшому в якісь правильні реформи, вона накладе все-таки якусь податкову базу і навчиться контролювати ці процеси в тому числі. І там, якщо це все докупи звести, там дохідність насправді, ну, як мінімум, вдвічі менша, ніж люди зазвичай собі закладають. Це раз. Другий момент – це ручне управління. Якщо ти купив квартиру, тобі треба самому постійно цим займатися, шукати цих орендарів, перевіряти, контролювати, займатися і тому подібне. В нашому випадку це професійна інвестиція, яка кешлес, да, там теж робота з кешем, тут вона кешлес, тобто ти купив цінні папери, в будь-який момент часу хочеш їх виставляєш на вторинному ринку, продаєш, а в тебе є якась там, не знаю, випрацьована прогнозована дохідність, яка після того, як ми запрацюємо, перший рік, другий, вони вже будуть показувати там хорошу прогнозність, тобто ти розумієш, на що тобі розраховувати далі. І по, власне, там, не знаю, відсотковості, ну, це абсолютний конкурентний продукт в порівнянні з купити житло, здавати його в оренду. Скажи, твоя мечта яка? Трансформація країни. Тобто мені цікаво, ну, під своїм кутом там прикладатись до того, щоб Україна стала суб'єктом на світовій мапі, частиною того світу, яка займається дизайнуванням майбутнього. Тобто мені цікаво, щоб ми перестали бути країною, яка весь час думає, як нам вижити і як нам, як на тій картині, яку ми з тобою бачили, там, чи з американцями подружити, чи з європейцями, чи з Китаєм, там, може піти дружити і так далі, а щоб ми починали бути частиною рішень теж і для глобальних викликів. І, власне, Промприла – це вже така спроба, тому що ми тут маємо купу унікальних партнерств, починаючи з SRI International, Стенфордський дослідницький інститут, і це їхній перший проєкт взаємодії з країнами пострадянського простору. До розуміння, це організація, якій належить патент на винахід інтернету, банківські кредитні картки, роботизація, наука, техніка, космічні програми. І от вони приїжджають в Франківськ і допомагають нам це все дизайнувати. І таких прикладів у нас вже не один. І нас часто кличуть якраз на практично всі міжнародні майданчики. В Давосі ми там двічі були. Стенфорд, Оксфорд, Палата лордів Великої Британії, там, не знаю, Брюссель, Торонто і так далі, і так далі. І нас якраз запрошують поділитись тим, що ми робимо, тому що нашим західним партнерам, здається, вони, знаєш, як кажуть, що ми будуємо інклюзивну економіку з виходом на інклюзивне відповідальне суспільство. І це їм виглядає як частину рішень і їхніх проблем, тому що ми народились в турбулентності, знаєш, я кажу, що мої діти турбулентності, живемо в ній, і розуміємо, що і далі буде трясти, ну і там вже звикли, так. А світ тільки починає входити в цю активну фазу турбулентності, ці Брекзити, Трампи, там, не знаю, постправда, роз'єднане суспільство. І, власне, вони шукають, який зараз має бути новий там оцей суспільно-економічний лад. Тобто ми для них вже примір. Певний мір. Дивись, ми, ну, приклад, напевно, це голосно сказано, але якщо брати про промприлад, то ми експеримент, як в умовах з високими ризиками і турбулентності ринку будувати щось стале в довшій перспективі, тому що, ну, Україна ж через якраз турбулентність бізнес змушений, як правило, в коротку діяти, да? І планувати в коротку, тому що, ну, вдовго ти просто тут не маєш перспективи. Украв, випил в тюрьму, украв, випил в тюрьму. Ну, типу того. А ми говоримо, окей, а давайте просто, ну, давайте от попробуємо тут от хоча б трошки, там, да? Не от цей вічний пошук як швидко качнуть, а трохи в довшій перспективі вибудуємо щось фундаментальне, від чого всі ми виграємо. Але це теж економічно має бути, ну, дохідно, привабливо і так далі. І ще воно з позитивною, знаєш, в приємній компанії з позитивною кармою. Тобто це ще і приємно, і посмішку викликає. Чому? Скажи, це твоя мечта. А от якщо глянутися вже в реалії і посмотреть, що відбувається в Україні, як ти можеш охарактеризувати ті змінення, які, якщо вони є, відбуваються в Україні? Я в цьому плані в цілому оптиміст. Чому поясню? Тому що я думаю, якби ти просто був песимістом, ти б це не строїв. Так, ну дивись, все дуже просто. Давай так. Кожних 5 років ми живемо в значно кращій країні, ніж до того. Як би там не було, дуже багато зрушень іде. Нам просто важко трошки через певні ментальні глибокі травми, які в нас є в цілому, відчувати цей позитивний прогрес. Ну, як би там не було, добробут людей, він стає кращим. Я маю чим порівняти, я пам'ятаю дитинство, да? Там, коли там 2 роки ми мріяли про снікерс, бачачи його кожен день в рекламі, і тільки через 2 роки якийсь там партнер тата приніс там нам
дітям, мені і сестрі по снікерсу, там ще два тижні, то снікерс ми їли, там, знаєш, на типу цей. То зараз все, що хочеш, є, там, питаю сестру, щоб помінниці подарувати, вона кожен раз не знає, що сказати. Ну, звичайно, що це не у всіх. Звичайно, я прекрасно розумію, що там дуже багато що людей живуть за межею бідності, але в цілому прогрес є однозначний. Якщо брати суспільні процеси, громадянське суспільство розвивається, починаючи там з 2014 року, в цьому плані, ну, ми одна з найцікавіших країн, я би сказав, навіть в Європі, в світі. Бізнес рухається чим далі, тим більше прикладів, ну, такої, знаєш, міграції з темної зони в сіру, з сірої в білу. Все більше і більше компаній працюють прозоро і в білу. А все більше і більше компаній виходять на міжнародні ринки і ментально звільняються від цих блоків. Та? Там, ну, спочатку там страшно, важко, незрозуміло, а зараз все більше і більше, і це вже стає там, та компанія підняла якийсь там раунд, та компанія вже там, ну, вже якось так. Вже там мільйоном, нікого не удивить. Да, вже мільярди вже да, починають да. вистрілювати. Тобто в цьому плані, ну, да, можна ще там згадати, що а от в нас там влада ще не така. Ну, насправді теж якісь певні зрушення йдуть, не про Януковича вже живемо, як би там не було. Безумовно, дуже багато питань, дуже багато ще, ну, і претензій справедливих, і викликів. Але динаміка в цілому суспільна, мені здається, є. Це не гарантує, давай так, успіх попереднього періоду не гарантує успіх майбутнього. Це те, що мені завжди наглядав рада говорить. Але траєкторія саме на сьогодні, мені здається, швидше позитивна. Юр, ти багато разів говориш о том, що ти вне політики. Но якщо думати о том, що далі, то есть ти ж розумієш, що чим більше проєкт, так чи інакше, хотів би ти чи не хотів, оно связано с чиновниками, с городскими властями, ну и где-то с политикой. Допускаешь ли ты, что для того, чтобы реализовать проект в 10 раз больше, ты пойдешь в политику? Дивись, мені здається, що це стара парадигма от того пост-90-го суспільства. Якщо подивитись на розвинення суспільства, наприклад, давай скандинавське суспільство. Тобі не треба йти в політику для того, щоб розвивати в ширину свій бізнес. Мені швидше цікаво шукати якісь інші альтернативні шляхи. Але я розумію твоє питання. Я не зарікаю, що може колись в кар'єрі в мене виникне такий етап, але найближчих 10-15 років я просто не бачу в цьому сенсу. В тій позиції, в якій я зараз знаходжуся, можу набагато більше зробити. Більше того, в тому числі я можу допомагати і в даному випадку органам місцевого самоврядування. Я там, коли ми гуляли, згадував, що ми там зараз спільно стартуємо стратегію розвитку Івано-Франківська. І ми одні з драйверів цього процесу, але одні з. І ми не перебираємо на себе якусь чужу функцію, навпаки, просто створюємо можливості підтримки, допомоги, тому що у нас є якісь є свої аналітичні можливості. Треба розуміти, що люди, які попадають в політику чи там в управління там державою, там чи міське управління, на них падає дуже багато операційки, і дуже скорочує потенціал думати про майбутнє і так далі. І так далі. І тут навпаки, мені здається, знаєш, якби вихід з цього всього це починати просто потрошки вибудовувати мости, придивлятися, де ми можемо один одного підсилити, підкріпити. Бо зрештою, коли ми навчимось якось вибудовувати цей здоровий діалог, то ми швидше виграємо всі разом. Я на суспільство дивлюся як на цілісний організм. От я завжди кажу, що важливіше там палець, не знаю, серце, печінка, мозок, око, там вуха чи що. Це все однаково важливо. Не можна говорити, що от це важливо, а все решта не важливо. І коли ти дивишся так комплексно, то тоді легше трошки там поставити себе на місце когось. Попробувати зрозуміти, а чому так, а не так. І тоді вже виникає перспектива для певного формування довіри і діалога для того, щоб попробувати вибудувати якийсь механізм, коли зрушити з цієї такої, знаєш, заблокованої ну, там, позиції і почати щось там вже випрацьовувати разом. У тебе були моменти, коли ти хотіла зупинитися? Ну, останніх років 10 – ні. Я скажу так, що я коли займався бізнесом в чистому вигляді, ну, в традиційному розумінні, я відчував себе реалізованим, але от десь відсотків на 90. Мені чогось не вистачало. От я ще шукав. Творчество. Сенсів швидше, знаєш, таких глибших сенсів. Я просто для мене якась от капіталізм старої форми. Не маю проти нічого капіталізму, але зараз говорю просто капіталізм старої форми. То, що потрохи відходить. Це от коли, знаєш, там гроші заради грошей, і не питайте нас, як ми це робимо, а головне, там, скільки ми видаємо на одиницю часу, максимум доданої економічної вартості. І типа, вроді, да, но в мене от щось тут не так, щось воно вже не актуальне.
І оце таке, знаєш, більше любою ціною нас приводить зараз до викликів, коли ми скоро там, нас вже ця планета перестане витримувати. І скаже, ну, пацани і дівчата, game over, да, там, типу це. І, відповідно, значить, формула неповна, значить, там ще щось має бути, плюс сенс, да. І зараз мені цікаво, а як зробити додану вартість економічну, але яка по дорозі не створює нових проблем, а створює ще якусь іншу додану вартість, наприклад, суспільну, там, чи там, я не знаю, екологічну. І так далі. Це набагато стає складніше, але й цікавіше. Скажи, оце питання про сенс. Воно возникло у тебе, коли ти заробив достатньо денег, чи це все-таки зразу? Мабуть, що... Мені кажеться, я добавлю чуть-чуть, що про смисли з'являється чуть-чуть позже, коли ти там реалізував уже себе там по маслу всі основні потребності, тоді починає... Дивись, я думав теж про це. Ну, в моєму випадку, напевно, воно не так було, тому що, наприклад, я ще в школі теж, незважаючи на те, що я вже заробляв, але я так само шукав якісь соціально-суспільно значимі ініціативи, це мене драйвило. Наприклад, ми там в школі просто з хлопцями-дівчатами реконструювали повністю на вулиці баскетбольний майданчик. Лазили, шукали десь дошки, хтось фарби приніс, хтось цвяхи. Але я це все запустив. От, з фізруком домовився, що він там нам кільця дасть, а все решта ми самі зробили. І реально там років 20 цей майданчик, не знаю, мені здається, він дотепер функціонує. От, і це драйвово, це дуже драйвово. І от, власне, воно наповнило мене ще тоді. Тобто, напевно, цей компонент в мені жив завжди, і я просто не якийсь ще період часу життя шукав, як скомбінувати, де цей пазл, який робить мене, знаєш, і розумним, і красивим одночасно. Угу. Скажи, основні деньги на що тратиш? Напевне, це, знову ж таки, логістика дуже багато. Ну, тобто, переїзди. І все решта, я перестав економити на логістиці, тому що це ресурс, час найдорожчий ресурс. Що ще такого? Подорожі. Там теж я люблю різні формати експедиції і так далі. Угу. В принципі, там не сильно стараюсь економити на цих моментах. Ну, що такого там? Їздив на машині 12 років, вперше за життя поміняв, в мене зараз друга машина, купив Теслу. Тому що вирішив, поміняю тільки на принципово нову технологію. А так, то, в принципі, якось там необхідності в мене накопичувати якісь там матеріальні активи персональні, потреби, ну, особливої нема. Кстати, ребята, это самое время подписаться. Вот тут кнопочка. Подпишитесь на Большую Рыбу. Что бы ты посоветовал ребятам, которые хотят себя реализовать? Ну, мне здається, дуже важливо там не боятись прислухатись до себе, все-таки слухати себе, тому що дуже багато суспільства кидає нам якихось формул успіху. Я би сказав, даже родители бросают. Очень много, да. Іди в юристи, іди туди, іди туди. З батьків все починається так, але якщо ми, наприклад, говоримо вже про підприємницький шлях, то теж слухати себе і відчути, яка твоя роль оптимальна для тебе, і навіть з точки зору там в команді, чи ти хочеш бути номер один, а є часом люди, які от вони суперкруті номер два, або супорт, або ще щось. Тобто це. І дуже класно, коли ти себе пробуєш в різних ролях, і потім знаходиш те, яка тобі найбільше підходить. І коли ти можеш з собою чесно про це говорити, не будучи заручником, тому що, всі ж кажуть, що треба бути суперуспішним, і там, і так далі. Це раз. А друге, це, знову ж таки, вибирати своє, як мій один хороший друг. Він каже: Юра, роби завжди те, що тебе буде драйвити на 100%, тоді ти будеш мати шанс стати всьому чемпіоном. Бо якщо ти підеш в якусь іншу нішу, тому що тобі там здається, або це так вигідно, чи треба, чи щось, там будуть інші, такі божевільні на всю голову, для кого це буде не робота, а просто сенс життя, вони будуть не спати, не їсти, вони тебе переграють, просто в них енергія по-іншому буде працювати. Тому мені здається, що дійсно знаходити, хто ти, що ти там, не боятися собі задавати ці питання, не боятися змінювати, поки не відчуєш. Коли складається цей внутрішній пазл, ну, ви ніколи не переплутаєте це. Це просто там, ти вже не можеш тоді по-іншому. Це ти от... горіш, так. Да. Да. Таку тему затронуло ролі. От, якщо не брати предпринимательство, яку роль ти ще можеш назвати, що ти хорош, і одну роль, в якій ти не дорабатуєш? Дивись, підприємництво і підприємливість – це така категорія, яка потрібна в дуже різних сферах. І її можна застосовувати і в бізнесі, і не тільки в бізнесі, там і в культурному менеджменті, і в освіті, будь-яких сферах, це раз. Я можу сказати про які ролі мені би хотілося прожити, на які мені не вистачає часу. Це роль архітектора і роль мистецька. Роль, тобто, не знаю, чи це художник, чи це
менеджер, власне, але в мистецькому напрямі. А з точки зору, де мої не сильні сторони, ну, адміністративка. Тобто я завжди в будь-який проект заходжу в парі. В ідеалі це має бути людина рівня партнера. Тобто моя роль настрілювати, хтось має запаковувати. Мы традиционно дарим книгу. Что мы можем подарить нашим ребятам за вопрос или комментарий к этому видео? Давайте буде книга Юкрейнера. Власне, це наші дуже класні партнери. Вони, до речі, теж інвестори в Промпривод. І зараз ми там говоримо про одну з найамбітніших потенційних колаборацій в Україні. Вони роблять дуже-дуже крутий контент, і книжка, яку вони видали, вона є класним подарунком для будь-якої людини. Клас. Друзі, підписатися на канал Большу Рибу. Вопрос или комментарий внизу под этим видео. Ты же ответишь на вопросы в комментариях? Звичайно. Звичайно. Юра пообіцяв відповісти на всі ваші запитання. І за лучший вопрос или комментарий ми відправим книгу «Юкрейнер» з твоїм автографом, ну или без автографа, но лично от тебя. Юр, спасибо за интересный разговор. Последний вопрос. Как инвестировать? Сколько времени это занимает? Куда бежать? Ну, найпростіше у нас на сайті Promprilot.ua, все дуже просто, там є кнопочка «Інвестувати». Ми дуже швидко реагуємо на кожен запит, і хтось з команди просто поспілкується або в переписці, або вживу. Справка о доходах треба? Зараз набагато все простіше, тобто якщо кошти є вже на рахунку, то, власне, це є підтвердженням, що вони легально. А, тобто ти просто перечислили все? Так. Ну, є в нас, звичайно, певний етичний фільтр. Тобто ви не у всіх можете гроші прийняти? Так. Скільким людям ви відказуєте? Ну, дивись, ми стараємося просто не доводити. Тобто були відмови, але ми стараємося, якщо ми бачимо, що є ризики, що може не зростись, то якось дипломатично обминути цей момент. Але якщо по-простому, ми орієнтуємося на таке поняття, як міжнародна ділова репутація. Грубо кажучи, чи тобі там західні партнери би з тобою пішли би в співпрацю чи ні. Ну, десь от на такі речі і ми. От Большу Рибу візьмеш деньги? Думаю, що проблем не виникне. Юр, буду радий. Спасибо тобі ще раз за інтерв'ю. Ребята, це була Большу Рибу. Напоминаю, канал об IT-предпринимательстві. У нас нет цензури, поэтому все, що Юра сказав, ми оставляємо в кадрі. Мы приехали из Франека, что можно сказать? Замечательный город, замечательная кухня. Мы были в кафе Urban 100, вы видели, какое большое количество там людей было с утра. Кафе работает, приносит пользу городу, приносит пользу проекту Тепломиста. Мы были на проекте Промприлот Реинновация. Это действительно существующий проект. Это не фантазия Юрия Филюка построить и реанимировать что-то невозможное. Мы видели, как 16% проекта уже реализованы и насколько много людей сейчас работает именно над реинновацией этого заведения. Строители, бизнес, рабочее кафе, много людей. Мы пообщались с людьми, которые приехали, задали вопрос, почему они там находятся. Действительно, не только местные представители бизнеса, а и люди из других стран приезжают и работают в Промприлот Реинновация. Поэтому, что можно сказать, замечательный, классный проект, очень целеустремленный, очень ценностный гость Юрий Филюк. И я уверен, что такие проекты точно меняют города, такие проекты точно создают условия для классных креативных бизнесов, и такие проекты именно меняют Украину. Собственно, что нам и хотелось показать. Поэтому спасибо, что смотрите Большую Рыбу. Подписка на Рыбу вот здесь. Вот здесь нужно подписаться обязательно на Большую Рыбу, посоветовать друзьям и, конечно же, до новых встреч. Как нам красиво закончить? Треба йти на бар. Треба йти на бар. Водичка, пиво, вода.